Ну, тому що це правда. Це пафосна дипломатична тріскотня, яка йде з боку деяких посадовців адміністрації Байдена, вона не відповідає дійсності. Всі ці, знаєте, розмови, ми там підтримуємо Україну, суверенітет, а робиться все навпаки. Це в першу чергу стосується Північного потоку-2, який збільшує уразливість нашої країни, це раз. Там же ж йшлося не про визнання автономії офіційно в пресі, те, що говорилося, а там хитрувати вони хочуть зробити, давайте ви окремо там щось будете визнавати, і там їхню автономію на там освіту і, що цікаво, поліцію. Тобто, де-факто, це легалізація російських військ. Якщо уважно почитати, наприклад, промову пана Байдена у Верховній Раді, де він виступав, там десь 17 чи 18 рік, так він там все це так і жирно і натякав. Росія, яй-яй, ми підтримуємо Україну, але Україна повинна виконувати Мінські домовленості де-факто в інтерпретації Російської Федерації. Більш того, пан Байден, почитайте знов-таки ту промову, також жирно натякав на федералізацію України, що дуже цікавить Російську Федерацію. Він там теж говорив про давайте там освіта буде якась там різна і так далі. Ну, нічого такого страшного не відбувається, це давна позиція адміністрації демократів. Тут слід боротися за свої інтереси і не слухати все, що вам говорить у Сполучених Штатах Америки. Тому що так зачекайте. Там відверто є проросійські крила. Це цей Джек Саліван, який відверто прихильний до Російської Федерації, Джим Керрі. Джон Керрі, точніше, який колишній голова Держдепу, так, який відверто займає проросійську позицію. Але там є інші крила. Є республіканці, не всі демократи згодні з тим, що Байден з Путіним де-факто хоче змусити Україну виконувати Мінськ і створити такий Мюнхен-2 або Ялту-2. Пане Тарасе, зачекайте, починаю вже заплутуватися. У нас є Джен Псакі, яка там спростовує частину, да? В той же час ви кажете, що є там інше лобі. Пане Олександре, ми тут в термінологіях зараз починаємо плутатися? Чи це взагалі проблема з меседжами? Ну, слухайте, Байден, здається, в 15-му році виступав, і після його виступу в Верховній Раді всі встали і довго йому аплодували. Ви забули це? Я перепрошую, про що ми говоримо? Я не можу чогось в цю ниточку гублю в цьому всьому. Якісь натяки. Де натяки, які сказала прес-секретар, чи сказав сам президент Сполучених Штатів Америки? Виконання Мінських угод? Так. Тут іде розмова. І тут питання, чи ви сприймаєте цей процес, чи не сприймаєте? Якщо ви не сприймаєте Мінський процес, то, звісно, всі плохі. Якщо ви сприймаєте, то треба працювати. І про те, що щось додатково в галузі, читайте уважно примітки до Мінських угод, там все виписано, що може бути і чого не може бути. Чого нема, значить того не може бути. От і все. Тому тут свободні інтерпретації можуть бути, бо дійсно Мінські угоди не до кінця все виписані речі і так далі. Тому і проводяться так довго переговори, да? Бо це не детальний план, не зрозуміли. Разом з тим треба розуміти, чи ми на мінському треку, чи не на мінському. Якщо не на мінському треку, то, звичайно, все плохо, катастрофічно і так далі. Тому що вам замість Мінська нічого не запропонують. Ну, хіба що Путін ближче підійде ще до кордонів. От і все. І вся альтернатива. Тому ось в цих рамках, що стосується потоку-2, ну, мабуть, Україна поставила це питання, да, під час розмови з президентом Сполучених Штатів Америки. Очевидно, не він же ставив нам. Да? Наш президент поставив, цікавився, що і як іде. Позиція США проста. Вона не проти того і підтримує, розуміє Україну небезпеку. Разом з тим, чи буде вона сваритися з Німеччиною? Мабуть, що ні. І найголовніше питання – це Німеччина, тому що це проєкт європейський, де Німеччина грає проводну роль. До речі, до Німеччини ми ще тоді повернемось. Її позиція, от з ними говоріть. Ми з вами не проти, ми – да. Але з того, що ми всіх європейців будемо пресінгувати і все,
Мабуть, до цього ще, на жаль, ми не підійшли. І Сполучені Штати з усіма, видно, сваритися не будуть. Пане Тарасе, так, а ви що скажете? Дивіться, ми починаємо губитися в всіляких термінологіях, поясненнях і цих деталях, цих концепцій. Непідготовленій людині практично неможливо в цьому розібратися. Так що ви скажете, в якому напрямку в результаті рухаються перемовини після, і, зокрема, цього дзвінка між Зеленським та Байденом? Ну, дивіться, в політиці важливо не те, що тобі говорить, а те, що робиться. Коли був Трамп, він зупинив північний потік, відверто пресинкуючи Німеччину та всіх інших. Це раз. Дивіться, що робиться, не те, що говориться. Те, що там плескали пану Байдену, це не означає, що де-факто щось відбувалося. Зброю нам не давали демократи, які були тоді при владі, навіть більше, запровадили санкції, точніше не санкції, а ембарго на постачання зброї в нашу країну з боку Європейського Союзу і з боку Сполучених Штатів Америки. При цьому так пафосно нас підтримували. Вона була знята тільки в 16-му році, реальна зброя якась надійшла нам тільки в 16-му році. Це якщо говорити по фактах, а не по той пафосній дипломатичній тріскотні, яку ми чуємо від деяких посадовців, в тому числі західних країн, яка не відповідає дійсності те, що вони відверто роблять. Тому тут слід грати на протиріччях, в першу чергу, республіканців та демократів, не боятися сказати «ні». Якщо вони хочуть вирішувати проблеми власні, з Німеччиною і Росією, це їхні проблеми. За рахунок України цього не треба робити, це чітко повинно бути донесено. А якщо вони далі хочуть де-факто імплементувати мінські домовленості в російській інтерпретації, це проблеми окремих посадовців у Сполучених Штатах Америки, а не України. Тому тут ніколи не слід дозволяти собою так поводитись, тому що вони хочуть повирішувати свої проблеми за наш рахунок, і в тому числі за рахунок нашої безпеки. Тому в даному випадку те, що вони говорять, десь 80% це, знаєте, така. Ну, Росія теж говорить, що Донбас – це Україна. Ну, і Сполучені Штати говорять, що Донбас – це Україна. Ну, і що? Тільки у тих та одні інтереси, у інших інтересів. І дивіться, що відбулося після зустрічі Байдена з Путіним. Тобто пан Байден відверто говорить, що тепер ми збираємо основних членів НАТО, основних, не всіх членів НАТО, і будемо зараз розмовляти, слухати, що там хоче Російська Федерація, свої бредні розповідати щодо розширення НАТО. Ви що творите? Тобто консенсусна організація, де всі мають один голос. Ви хочете виокремити окремих, щоб вони вислуховували, що хоче там Росія. Далі, вони говорять, що начебто ми не сприймаємо червоних ліній від Російської Федерації. Робиться все навпаки. Ви хочете зараз дослухати це, що Росія буде якісь свої претензії НАТО висувати. І при тому, де-факто, говорите, що начебто ніхто не має права вето в країнах НАТО, але при цьому все рівно запрошуєте Росію до так званого діалогу. Якщо підсумувати тоді, пане Тарасе, до чого ми приходимо? Що те, що декларується після ось перемовин Байдена та Зеленського, те, що декларується, співпадає з настроями справжніми чи ні? От я просто хочу зараз вашу думку ось цю... Ну, дивіться, в адміністрації Байдена, давайте будемо, не всі в Сполучених Штатах розділяють то, з яким ентузіазмом пан Байден і частина його адміністрації відверто підігрує Росію. Федерації, так? Слід працювати з цими людьми і доносити свою позицію. Як це було, наприклад, після Женевського саміту, коли пан Байден відверто почав згадувати про Мінськ і так далі. Ну, це мається на увазі після Путіна. Потім поїхала наша українська делегація, поговорила з Конгресом, поговорила з Сенатом. Я, до речі, вітаю, тут Україна показала єдність своїх позицій. Там були всі провладні фракції, і опозиція поїхала, і представники пана Порошенка, Юлія Тимошенко, Батьківщина теж поїхала, сказали, ми цього робити не будемо, те, що ви хочете від нас
робити. Ну і що, після зустрічі з Зеленським не було сказано про Мінськ нічого. Тепер Путін знову розігрує, зараз продає віртуальний напад на Україну на відверте просування своїх інтересів. А частина адміністрації Байдена відверто цьому підтримує. Я не включений, колега. Пане Тарасе, дивіться, пану